Активіста, керівника підрозділу правого сектору, засудили до 7 років тюрми. І це миттєво сколихнуло кількатисячні протести у Києві під офісом президента. Бо справа тут не лише у персоні самого Стерненка, яка доволі неоднозначна. Справа у тотальній недовірі до судової системи і цього процесу, зокрема, бо чого варта лише персона судді Віктора Поправича, який ще за часів роботи в Донецьку прославився оздобленням свого маєтку бюстами Леніна і Сталіна. Чому зі справою Стерненка не все так просто? Чому весна прийшла, а саджають не тих? І в що може вилитися резонансна справа, розбирався Олександр Візгін. 7 років для активіста. Що було не так зі слідством? Потерпілий впізнав пістолет за кольором пістолету. А також судді хто? Приголомшливі факти біографії служителя Феміди, який виніс вердикт. Встановив поруддя Леніна і Сталіна. Люди на вулицях, крики ганьба, сутички з поліцією, затримані і травмовані. Увечері 23 лютого протестувальники прямують до офісу президента. Правоохоронці намагаються їх не пропустити. Під час запеклої штовханини мітингарі відібрали у стражів порядку кілька шоломів і тут же їх спалили. І зрештою прорвалися на площу перед офісом. Таку реакцію викликав проголошений того ж дня Приморським райсудом Одеси вирок громадському активісту Сергію Стерненку. Сьогодні вони закрили рота мені. І я не знаю, коли я вас всіх побачу. Але вони не зможуть закрити рота вам. 7 років і 3 місяці ув'язнення з конфіскацією половини майна. Стерненка беруть під варту в залі суду. Силовики затримали понад 20 учасників акцій протестів. Затриманих розвезли по столичних відділках, але менш ніж за годину відпустили. Ім'я одеського активіста і екс-лідера місцевого правого сектору Сергія Стерненка вже понад 5 років на слуху і на радарах СБУ та ГПУ. У 2018 році на активіста було скоєно 3 замахи. Під час одного з них, захищаючись, Стерненко смертельно поранив одного з нападників. Ось лежить нападник. Сергія звинуватили в умисному вбивстві, але справа фактично розвалилася. Натомість цього тижня Стерненка та його товариша Руслана Демчука засудили за справою понад 5-річної давнини за напад на депутата місцевої ради від проросійської партії «Родина» Сергія Щербича. За версією слідства, Стерненко, Демчук та ще 4 невстановлених осіб, яких так і не ідентифікували, викрали Щербича, катували його, а наостанок відібрали 300 гривень і 2 сім-картки від мобільних телефонів. Є висновки судово-медичних та балістичних експертиз. Суд визнав докази Стерненка обвинувачення достатніми для постановлення обвинувального вироку. Водночас адвокати Стерненка вироком відверто шоковані. Є дуже багато охочих з ним розправитись. І, на жаль, ми підозрюємо, що українські суди стали ручним інструментом для такої розправи. Обвинувачення ґрунтується на показах потерпілого та одного єдиного свідка. Цього свідка прокуратура відмовилась допитувати в суді. Не все склалося й з технічними доказами. Попри те, що все почалося на АЗС, де завжди є камери спостереження, відео до матеріалів справи не долучили. Деякі докази виглядають і зовсім абсурдно. Маючи мішок на голові ввечері, коли в нього стріляв Сергій в спину, потерпілий впізнав пістолет за кольором пістолету. Поки тривало слідство, за статтею про викрадення збіг термін давності. Відтак Стерненка засудили за розбійний напад і за володіння коштами в сумі 300 гривень. Ну, що нам намагаються зараз продати? Що Стерненко щось там, напевно, вчинив, можливо, десь і колись. І тепер його треба засудити за будь-що, бо він якийсь не такий. Ну так не працює кримінальний процес. Тим більше, що на кримінальному переслідуванні Стерненка неодноразово наполягав один з колишніх очільників адміністрації Януковича Андрій Портнов. Людина, яка наповнила свого часу судовий корпус своїми людьми,
Ці люди, на жаль, не були очищені. Вони і зараз в багатьох судах фактично відіграють ключові ролі. Чи випадковим на цьому тлі є вибір судді? Віктор Попревич має погану славу. Він відпустив під мізерну заставу директора табору «Вікторія», де живцем згоріли діти. Відмазував п'яних віп-водіїв. Приховав у декларації квартиру дружини в окупованому Криму. А в довоєнні часи прикрасив свій розкішний будинок Донецьку погруднями Леніна та Сталіна. Навіть оголошення вироку Попревич призначив на символічну дату. Спочатку було призначено на 19 лютого. Ну, слухайте, треба розуміти, що це дати трагічних подій на Майдані. А тут ще людина, яка пов'язана з трагічними подіями в Одесі. Та навіть Попревич, за даними адвокатів, написав спочатку занадто м'який вирок. Тож його оголошення довелося відкласти. Які могли бути причини перенесення власне оголошення? Тільки така, що спочатку вирок був один, потім судді подзвонили, сказали «Ей, ти». І суддя переніс, написав за цей час інший вирок. Прокуратура просила для Стерненка 8 років в'язниці. Суд призначив понад 7. Натомість замовникам замаху на одеського активіста – як з гуся вода. Нашої команди вже більше року немає в Генеральній прокуратурі. Злочини щодо нападів на того самого Сергія Стерненка, їх було троє, 3 напади. Злочини щодо нападів на інших проукраїнських активістів не розслідувалися, вони не просунулися. Така вибірковість обурила громадськість та вивела на вулиці людей. Протести відбулись у багатьох українських містах. У замовленні справи проти нього сам Стерненко звинувачує, крім Портнова, генпрокурора Венедіктову та одеського мера Труханова. Тут питання до об'єктивності, до прозорості, до неупередженості, тим більше, що ця справа розглядається в Одесі. Ми знаємо про конфлікт і очільника Одеси з паном Стерненка. Тобто тут є дуже багато запитань. Із заявою виступила і провладна партія «Слуга народу». Вимагає перевести Стерненка з Одеси до київського СІЗО, аби гарантувати безпеку його життю, а подальші процеси над активістом передати суддям з бездоганною репутацією. Я абсолютно розумію людей, які вийшли на вулицю, вони вимагають справедливості, вони вимагають нормальної судової системи, але разом з тим потрібно все ж таки залишати цей мирний процес мирним. Адже загострення ситуації насправді вигідне ворогам України, як зовнішнім, так і внутрішнім. У нас таке політизоване суспільство, де багато відкритих ран, отаких дуже дратівливих місць, що, не дай Бог, ти навіть випадково це зачепиш, і все, буде вибух. На суботу прибічники Стерненка призначили чергову акцію протесту під президентськими вікнами. Цього разу обійшлося без сутичок. Поліція пообіцяла не чинити протестувальникам перепонів, тож у суботу під офісом президента змогли безперешкодно зібратися кілька тисяч людей. Переважна більшість із них не знайомі з Сергієм Стерненком і вийшли насправді не за нього, а за справедливість як таку. В країні судова система дійшла вже до такого стану, що далі просто не можна. Треба кардинально змінювати, зносити цю судову мафію. Серед присутніх не лише пересічні українці, а й відомі політики. І люди мають повернути собі країну, мають повернути себе безпеку і справедливість. Після нетривалого мітингу учасники акції пройшли колоною до Генпрокуратури і пообіцяли збиратися регулярно, доки Стерненко не вийде на волю. До апеляції справа дійде щонайменше через місяць. І весь цей час Сергій Стерненко мусить провести за ґратами. Олександр Візгін, «Факти тижня».